Вже за 2 тижні стартує головна світова спортивна подія року – зимові Олімпійські ігри в Пекіні. Право представляти Україну на найпрестижніших змаганнях отримали фігуристи із Дніпра. 17-річна Софія Голіченко та 20-річний Артем Даренський. Пара виступить у командних змаганнях в короткій програмі. Як готуються спортсмени до головного старту, бачив В'ячеслав Куліш. Новий змагальний рік спортивна пара із Дніпра розпочала тиждень тому турніром у Талліні. Чемпіонат Європи для Артема Даренського і Софії Голіченко став черговою перевіркою сил перед зимовою Олімпіадою. За сумою короткої і довільної програм дніпровський дует набрав 147 балів та посів 15-те місце. Це непогано, кажуть спортсмени. Виступили достатньо неплохо, як короткою, так і произвольно. У нас була яка основна ціль – добратися в произвольну і показати все, що ми можемо. І, в принципі, ми з цим справились. Емоцій було нереально багато. Отримали масу удовольствия, була огромна підтримка від зрителів, від команди. Данила, що чекає, і тобі швидко прийняти позицію. До Олімпіади в Пекіні залишилося 2 тижні. Ще є час, аби виправити помилки та вдосконалити технічні елементи, розповідає тренерка фігуристів Лілія Батутіна. Накатуємо програми, над стабільністю працюємо, дабы не допустить ошибок, ну или по минимуму какие-то, по марке, которые у нас были на предыдущих стартах. В принципе, они неплохо катались, но были некоторые ошибочки мелкие, которые мы сейчас убираем. На домашньому льоду Артем Даренський і Софія Голюченко проводять щодня по 4 години. А ще тричі на тиждень займаються хореографією та покращують свою фізичну підготовку. Усі думки спортсменів тільки про Олімпіаду. Треба успіти ще акліматизуватися, тобто будемо потихоньку вложитися вже немного в інше час, щоб привикати вже вставати по-другому. Та й взагалі, щоб перед самолітом немного треба віддохнути. Відповідальність огромна на самом деле, тому що хочеться представити свою країну достойно. Постаратися. Це дуже круто, це, мабуть, стремиться до Олімпіади, стремиться кожен спортсмен. Я не виключення. Ми, звісно, раді, що ми змогли добитися цього, що ми їздимо на Олімпіаду, будемо старатися показати максимальний результат. Зимова Олімпіада в Пекіні розпочнеться 4 лютого. На турнірі дніпровські фігуристи покажуть себе в командних змаганнях у короткій програмі. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».